Вільні дороги – не привід для водійського недбальства і хамства. Ця проста істина, схоже, доходить не до всіх, і попри значно меншу завантаженість вулиць у Києві, серйозні аварії продовжують траплятися. На кільцевій дорозі зіткнулися легковик «Форд» та, як кажуть у народі, «пиріжок Таврія». Одразу помітно, що «Форд» ледь побитий, у той час як «Таврія» взагалі опинилася на боку. Та й машини після удару застигли досить у дивних положеннях, що одразу і не зрозуміло, як же вони змогли зіткнутися, та ще й так, щоб одна машина перекинулася, а іншій – майже нічого. Свідки кажуть, йдеться про справжнє дорожнє хамство. Водій «Форда», мовляв, виїжджав з заправки просто поперек дороги. Він виїжджав і три сплошних пересікав. Хто саме? Водій цього «Форда», он водій. А «Таврія» йшла в третьому ряду тут спокійно прямо, він йому перерізав дорогу. Далі схожу історію переповів і безпосередній учасник ДТП – кермувальник «Таврії». Рухався в лівій крайній смузі. Водій даного авто, я так розумію, виїжджає з заправки. Далі чоловік пояснює, як він перекинувся. Каже, «Форд» вискочив просто перед ним. Він намагався гальмувати, утім уникнути удару не вийшло. Я, уникаючи ДТП, максимально гальмувався, але зацепив його, після чого пішов, я не знаю, чи в дорожній знак, чи в бордюр. Ну, тобто, якось так воно трапилося. Ні, дякувати. У нас є небайдужі громадяни, які зупинилися і допомогли. На чоловікові ні подряпини. Каже, від травм його вберіг пасок безпеки. Водій «Форду» теж не постраждав. Утім, бодай якось коментувати ситуацію відмовився. На місце викликали поліцію і вже патрульні скажуть, хто тут справжній хам, і нагородять його адмінпротоколом. Ви ж дивіться більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.